Сьогодні ми будемо говорити з вами про дослідження, яке мало певну мету. Яка ж була мета? Представити об'єктивну картину дошкільної освіти в Україні через проведене загальнонаціонального дослідження. Звичайно, під метою завжди є певні завдання. Завдання, які ми ставили перед собою, це, по-перше, дуже уважне вивчення всієї офіційної статистики та інформації, яка є у вторинних джерелах. Це спілкування з експертами. Це вивчення і представлення методичного та наукового підґрунтя дошкільної освіти. Нарешті, це вивчення практики. А для цього ми мали поспілкуватися з всіма тими особами, які долучені до надання та отримання послуг у сфері дошкільної освіти. І нарешті, одним з наших завдань було вивчення досвіду країн пострадянського кола. Ми обрали Росію, Білорусь, Литву та Казахстан. Для того, щоб зрозуміти, а де, власне, знаходиться Україна з точки зору дошкільної освіти, в цьому пострадянському колі, чи вона пасе задніх, чи вона десь на злеті. І це порівняння буде протягом нашого дослідження озвучене. Дизайн дослідження, він відповідав меті і завданню. Ви бачите, що він має таку привабливу форму, вона є у вас, цей дизайн викладений і у вас в презентації, ви бачите його. Він складався з трьох модулів. Ми мали дізнатися про те, в якому стані знаходяться, в матеріально-технічному стані знаходяться дошкільні заклади в селі і у місті, в якому стані знаходиться кадрове забезпечення, як працюють над змістовною частиною дошкільної освіти науковці і безпосередні вихователі в дошкільних навчальних закладах тощо. І, звичайно, для того, щоб забезпечити цей дизайн і виконання завдань та мети нашого дослідження, ми мали обрати дуже чітко цільові групи, з якими ми працювали. Оскільки ЕРА, наша дослідницька асоціація, дуже часто використовує метод соціальної оцінки, що це означає? Це означає, що будь-яке соціальне явище ми вимірюємо і досліджуємо через спілкування з різними особами, які дотичні до певної сфери, яку ми досліджуємо. Вже для того, щоб розказати трошечки про поточний стан дошкільної освіти в Україні, я хочу сказати, що основними джерелами інформації для нас стали дані Міністерства статистики та вторинні джерела, тобто це інформація з інтерв'ю, звітів Міністерства освіти, яка дозволила надати певну картину стану дошкільної освіти в Україні. Що стосується основних напрямків, які ми аналізували, це стосувалося сфери, в першу чергу, законодавства, це сфера фінансування, це також стан мережі дошкільних навчальних закладів в Україні, підготовка кадрів, які працюють в цій сфері, та окремо для нас напрямком було аналіз тих освітніх програм, які сьогодні функціонують і які використовуються в практиці дошкільного навчання в Україні. Отже, саме за цими напрямками я розпочну коротеньку характеристику тих досягнень, які дійсно існують, і закцентую увагу, звичайно, на тих проблемах, які також присутні в сфері дошкільної освіти в Україні. Отже, що стосується сфери законодавчої, то можна визначити основні законодавчі акти, які регулюють сферу дошкільної освіти в Україні. Це, звичайно, Конституція України, яка гарантує право кожного громадянина України на освіту. Це закон України про дошкільну освіту, який був у 2010 році прийнятий і який також гарантує і забезпечує право громадян України на отримання дошкільної освіти, незалежно від расових, етнічних та інших іншого походження. Отже, окремо, що стосується регулювання фінансування дошкільної освіти, то в 2011 році була прийнята державна цільова соціальна програма, і на період 2017 року ця програма також гарантує певні відрахування на фінансування
сфери дошкільної освіти в Україні. Отже, тематику фінансування окремо ми також розглядали, і ціла частина нашого загального звіту присвячена аналізу саме фінансування дошкільної освіти в Україні. Як можна побачити на діаграмі, за останні 11 років, період з 2000 по 2011 роки, відрахування на дошкільну освіту із бюджету стрімко зростало.